В Луганській області на 20-й рік заплановано 7 закладів освіти, які пройдуть інституційний аудит. І ми тоді зможемо говорити, що відбувається в закладах освіти, якому вони стані, як налаштовані процеси і які є порушення їх думки. І саме головне, що ми в процесі ще маємо право, і ми будемо це здійснювати, це вивчення роботи органів управління освітою місцевого самоврядування. Може бути і будь-який відділ освіти ОТГ чи управління освіти міста, це вже повноваження, які ми визначаємо в момент, якщо є звернення громадянам, бо ми бачимо під час інституційного аудиту, що органи управління освітою не справляються. Тому, власне, наші повноваження дуже широкі, вони зараз чітко вибудовуються, адміністративно, змістовно ми вибудовуємо роботу служби, і ми готові бути, знаєте, єдиним носієм виконавчої влади в Полтавській області.